Починаємо продовжувати нашу лекцію. Студентів щось дуже мало, і це погано. Але це у нас така правда життя. Ну, до речі, зроблю скріншот, раз так. От, ну поїхали. Значить, ми подивились цей слайд. Власне кажучи, його прокоментували, і трошечки далі йде у нас розписаний цей алгоритм. Розписаний він, ну тут аж на кілька слайдів. Отже. Першим пунктом, що у нас значилось, перевірка привілеїв. Давайте подивимось, які привілеї перевіряються під час авторизації. Ну, ми з вами знаємо, да, що узагальнено якраз це можна і назвати процесом авторизації. Точніше, процес авторизації – це надання користувачеві повноважень, ну а тут в даному випадку ми перевіряємо авторизацію, чи вона достатня, щоб отримати доступ до об'єкта. Отже, перша перевірка привілеїв. SQL Security. Що це? Це Access System Security, про що я вам казав. Тобто є таке віртуальне право доступу, його можна запитати, але його не можна надати. Доступ надати можна, права відповідного немає. Доступ надається в тому випадку, якщо він був запитаний і є привілей. Якщо він запитаний не був, то перевірку привілеїв проходять, ну просто переходять на наступний. Що це означає? Це означає, що якщо запитували доступ до цього System Security, я ще раз нагадую, це по суті список аудиту для об'єкту, аудит доступу до об'єкту. От методи доступу до об'єкту, ми з вами коли розглядали аудит, ми згадували, а ви на другому курсі це теж, я впевнений, трошки вчили, що як перевіряється, ну точніше, як ведеться аудит доступу до об'єкту. По-перше, має бути включена відповідна політика аудиту. Тобто вона має бути включена, інакше перевірка просто не буде робитися. А друге, це у нас список аудиту ось цей. І тоді його будуть дивитись. Якщо він, по суті, порожній, значить не буде, ну, тобто якщо списку немає або він порожні, то немає подій, які треба реєструвати. Ну і відповідно аудит не ведеться. От доступ до даних аудиту, доступ до налаштування, це якраз оце Access System Security. І для цього треба мати привілей. Знову ж таки, у Windows спочатку, коли вони її розробляли, там була в Microsoft ідея, що по ідеї мають бути різні адміністратори, тобто аудитор, спеціальний адміністратор, такий, який буде це все перевіряти. Так що ж воно все одночасно у мене? Тут щойно ноутбук попередив, що у нього батарея сіла, треба включити. Включив, тут телевізор, значить, попереджає, що він зараз відключиться, треба натиснути кнопку. І так все разом. Добре. Отже, ведеться аудит. Доступ може бути наданий, якщо привілей існує. У адміністраторів він є. Раніше вважали, що має бути спеціальний аудитор, у нього є такий привілей, у звичайного адміністратора немає. Ну там якось вони поступово. Тобто можливість така є, налаштувати саме так, що от у такого адміністратора є, у такого немає. Здається, це через Active Directory все
досягається, а от локально, можливо, і ні, можливо, і не все. От. Наступне, take owner. Що це? Це значить захопити собі у власність. Захопити собі у власність, от, то оце є оцей привілей. Цей привілей, знову ж таки, за умовченням, він є у адміністраторів, і ми з вами пам'ятаємо, що адміністратор має таку особливу можливість, не має значення, що там взагалі в списку керування доступом прописано, адміністратор може стати власником об'єкта, після цього може змінювати права доступу до нього, тому що власник завжди це може. Ось. А право доступу – це right owner. Ну, тобто, насправді є таке право доступу, його можна в явному вигляді давати, але якщо в явному вигляді воно не надано, то працює привілей. Більше того, що дуже важливо, якщо в явному вигляді дана заборона, привілей все одно сильніший і доступ все одно буде даний. Чому привілей сильніший? Тому що перевірка йде раніше. От зверніть увагу, в цьому алгоритмі дуже важливим є послідовність перевірок. Тому от ми його так розглядаємо там по пунктах 1, 2, 3. Чому це важливо? Тому що оці маски, які я сказав, будуються, да? Будується маска дозволу, маска заборони. По кожній перевірці, яку пройшли, вносяться відповідні зміни в ці маски. А коли йде наступна перевірка, перед тим, як вносити зміни у маску, дивляться, чи не було вже прийнято рішення ось по цьому праву. І якщо вже було, то все, його більше не змінюють. Причому зроблено це найпростішим шляхом. Насправді, оця маска доступу запитана, яка є, да? От ми запитуємо певний доступ. От. Ця маска містить от всі ті права доступу, які ми бажаємо, щоб нам надали. Як тільки приймається рішення щодо цього, у нас є в масці дозволених доступів з'являється відповідна одиничка, а з маски запитаних доступів її знімають. І, власне кажучи, кінець перевірки оцінюють по тому, що в масці запитаних доступів не залишилось бітів, одиниць, всі нулі. Тобто це означає, що по усіх запитаних правах вже прийнято рішення. От такий підхід. Ну і, власне кажучи, да, значить, тут ми перевіряємо власника, ну точніше, чи може захопити у власність. Далі є ще два привілеї, які в старому виданні Соломон Русінович не згадувались, до речі, оце backup privilege і restore privilege. От. Ну, тут вони є, тобто є ще і такі. От. Після привілеїв іде перевірка власника. Тобто, перевіряють, чи, власне, от, є ну, цей користувач, ну, точніше, від імені якого йде запит, чи є він власником. А також перевіряють, чи існує збіг, ну, усі SID в маркері перевіряють. От. Ну і якщо так, то надаються права read control та write DSC. Write DSC, write DAC – це
змінювати права дискреційного керування. От, по суті, вносити зміни в список дискреційного керування доступом. От. Ну, далі перевірка відсутність цього DSL. Усі подальші права доступу надаються. Тобто, якщо запитують, надають, тому що DSL відсутній, значить, всі можливі дозволені. Присутні, або, але порожні. Значить, отут є перевірка. Якщо ми ще не закінчили процес визначення, да? Якщо у нас є хоч одне ще запитане право. Бо якщо було максимум allowed і щось вже воно було, ну то дадуть, ну, за привілеями. Але якщо є, залишились права доступу, які в явному вигляді запитані, але рішення не прийнято, DSL присутній, але порожній, це означає, що там всюди заборона. І відповідно у доступі буде відмова одразу. Далі пішли обробляти по кожному цьому запису список DSL. От. Ну, тут далі, знаєте як, вже деталі, які, якщо все так от детально перераховувати, то буде занадто багато деталей, але я вам рекомендую подивитись, просто поміркувати, тому що тут дивляться, там же різні є оці елементи, ну, записи. І дивляться, чи вони взагалі тут мають розглядатися. Перше, що перевіряють, якщо цей елемент списку застосовується лише для дочірніх об'єктів, то його пропускають, тому що нас цікавить доступ до цього об'єкта. Далі, перевіряють SID. SID в записі один. В токені SID багато. Це SID цього користувача і усіх груп, до яких він належить. От. Перевіряють усі SID, і якщо до жодного цих SID немає співпадіння з жодним SID з токена, значить цей запис, знову ж таки, не має відношення до цієї перевірки доступ. Тобто він для якихось інших користувачів або груп. Наступний вважається, що його треба перевірити. Тобто є збіг SID. От. Маска доступу що перевіряють маску доступу. Перевіряють маску доступу в цьому елементі і порівнюють з тим, що ще залишилось, тобто з запитаних прав, які ми ще не прийняли рішення, за якими правами. І окей, якщо немає збігу, значить, знову ж таки, цей елемент для нас, він не суттєвий, ми його пропускаємо. А от якщо збіг є, от тоді йде перевірка цього вже детальна по цьому елементу. І це наступний слайд. Значить, у нас залежить від того, який тип цього елементу. Доступ дозволено чи доступ заборонено. Якщо доступ дозволено, то... От. Ну і тоді, тут якось... Багато слів, але слова пов'язані ось з чим. Трошки по-різному обробляються оці елементи, якщо цей елемент для Active Directory, і якщо це елемент звичайний для звичайного цього об'єкта. Тому що
В ну, Active Directory там трошки складніше, і я його зараз якось навіть і розглядати не буду, хоча тут розписано конкретно що. А от якщо доступ дозволено, да, і це у нас звичайного об'єкта елемент списку, тобто access allowed, не access allowed object, а access allowed. От. Тоді він надає доступ до всього об'єкта, от, за конкретно цією маскою, яка міститься в цьому елементі. При цьому я ще раз підкреслюю, ми одразу дивились, чи є в цій масці такі права, по яких ще не прийнято рішення. По яких ще не прийнято рішення. І от якщо їх немає, то цей елемент взагалі не обробляється. А от якщо такі є, то зміни вносяться лише для тих прав, по яких рішення прийняте. Тобто якщо там по якомусь праву до того було прийнято рішення, що не дозволено, цей елемент його не дозволить, незважаючи на те, що ми цей елемент обробляємо і даємо якийсь інший доступ. Ну, правда, я вже казав, що якщо у нас з'явиться елемент заборони доступу хоча б одного з прав, які ми запитували, то перевірка, скоріше, закінчиться раніше. Ми не будемо вже йти поступово по цьому списку, тому що це буде зайве витрачання часу, все одно доступу не дадуть. От. Тепер друге. Доступ заборонено. Так само, але тут ідея, от всі ж пам'ятають, що Windows заборони мають перевагу перед дозволами. За рахунок чого? За рахунок єдиного того, що в списку заборони ставлять вперед, а дозволи після того. Якщо ми будемо цей список формувати якимось стороннім засобом, не системним засобом Windows, і сформуємо його по-іншому, то він оброблятись буде по-іншому. Я взагалі хочу підкреслити, що логіка в більшості операційних систем, ну, різні ж були з списками керування доступом і так далі. І там логіка була дещо інша. Там ідея була така, що, ну, так, є привілеї. Далі у нас є елементи, які стосуються конкретно цього користувача. Тобто от для нього там щось дозволено, заборонено. Наступний рівень нижчий – це для групи або груп, в яких він є. І останнє – це за умовченням для всіх. Да? Тобто перевагу надають елементу для цього користувача. Так в більшості систем, але не в Windows. А в Windows не так. А в Windows немає значення для цього користувача. Чи для якоїсь маленької групи, яку групу може створити, наприклад, адміністратор для зручності адміністрування. От у нього там великий колектив якихось менеджерів, які на чомусь там погано розуміються і порушують якісь правила. Ну, я просто, чесно кажучи, одного такого бачив. Ну, правда, це було не доступ до об'єктів Windows там, а доступ до ICQ, чогось ще. Ще це було ще в часи до ВКонтакті і Однокласників, перед тим. От. Но хохма була в тому, що да, просто спеціальна група створена, ну, такі, тимчасово забанені, і все, і в ній він додавав людей за якісь провини. Далі вони повинні були йти до нього там якось там пояснювально нести. Ну, які конкретно він приймав пояснювальні, я не знаю, про нього не скажу, але розумію, що можуть бути різні, або дійсно папери писати, або там, я не знаю, пляшку якусь принести. Ну, тут уже, знаєте, хто як налагодив відносини. Але сам підхід до адміністрування, я хочу сказати, що він якраз
є таким ухваленим підходом, це правильно. Тобто правильно не керувати доступом окремого користувача, правильно робити якусь групу і до неї додавати або з неї прибирати. Ну так от Windows, от додали вас до якоїсь групи, у якої є явна заборона. І миттєво ця заборона поширилась на вас, тобто ви втратили права доступу. От. Ну, Windows можна навіть щось там, значить, заборонити для групи усі. От всім заборонити, і лише те, що дають привілеї, те буде працювати. Ну, теоретично, в якийсь момент, коли відбуваються якісь там серйозні дії з системою, можливо, так і роблять, не знаю, хоча це, звичайно, ненормально і так не повинно бути, коли взагалі всім все заборонено. От. Ну, ладно. Останній пункт, як бачимо, перевірка обмежувальних SID. Якщо всі запитані права доступу надані, але маркер запитувача має принаймні один обмежувальний SID, проводиться повна перевірка доступу щодо обмежувальних SID. Тобто проводиться от така сама перевірка доступу, але тепер вже для обмежувальних SID, ну тобто інші ідентифікатори. І якщо ця друга перевірка не надає бажаного доступу, тоді весь запит на доступ є невдалим. Тобто перевіряють ще раз, і якщо от друга перевірка не вдалася, то, значить, доступ не дадуть. От. Ну і тепер от ідея яка? Захист за умовченням. Значить, як він зроблений? Комплекс засобів захисту забезпечує процес, який гарантує, що дискреційне керування доступом, а точніше, оці списки будуть створюватись за умовченням до всіх нових об'єктів. От. Тобто створюється список. Ну а далі тут, от, як ви бачите, розписано, я попереджав заздалегідь, що тут все детально розписано, але я це вам на самостійне ознайомлення залишаю, бо багато насправді букв. От, багато букв. А ідея полягає в чому? Є певні правила, коли який оцей DACL буде створений. Воно враховує і успадкування, і якісь от схеми Active Directory, ну і так далі. І от ми бачимо, що тут є ще один слайд, причому цей слайд тут такий дрібний, що навіть я його не дуже, ну я так зараз не дуже близько до екрану сиджу, так відкинувся, щоб прочитати, буду наближуватись до екрану, а це означає, що мені треба буде окуляри надіти. Ну і ще один слайд, як ви бачите. Так, тобто перший – це нові іменовані об'єкти ядра, а другий – нові об'єкти служби каталогів. Тобто для них є оці правила. Чому це так важливо, чому тут так багато про це написано? Це вимоги стандарту. В стандарті якраз вимоги щодо дискреційного керування доступом містяться такі, що от за умовченням при створенні нового об'єкта повинен створюватись оцей список, повинні вже для нього впроваджуватись права доступу, ну тобто обмеження прав доступу. Ну і, власне кажучи, от тут цілий перелік прав, правил, за якими оце обмеження відбувається. Далі, менеджмент, управління цим, значить, керуванням доступу дискреційним. Наведено 4 методи, по суті, контролю за змінами.
Вот. Це все насправді мова йде про те, як отримати оце право right DAC, да? Тобто право, яке дає можливість змінити цей список. Не прочитати його, тому що от я знову підкреслюю, контроль і керування різні речі. І чомусь ми дуже часто, і от тут знову я тут, можливо, не догледів, перекладач, як правило, перекладає контрол як контроль. Але це не вірно. Не завжди вірно, а точніше майже завжди не зовсім вірно. От, да, майже, да, не зовсім. Про що мова йде? Ми сприймаємо контроль як моніторинг. Тобто для нас контроль – це стежити за чимось, да? Контролювати. От що таке контроль? Контроль – це не керування, контроль – це, ну, по суті, перевірка, щось ближче до аудиту. От. Ну, так в нашій мові, я маю на увазі і російську теж. А що таке в англійській контрол? Це активний вплив, це керування. І от в цьому велика різниця. Тому що якщо ми перекладаємо контрол як контроль, то ми втрачаємо дуже часто зміст, який в цьому є. Чому? Тому що, ну, контроль за змінами. Ну, для цього достатньо тільки читати список. Нам не треба мати право right DAC. От. А право right DAC дає нам право змінювати його. От. Отже, чотири методи. Які? Власник об'єкта. Я нагадую, чому керування називається дискреційне. Да? Дискреційне. By discretion. На власний розсуд. Тобто, власнику довіряють керувати цим. Власник встановлює обмеження на власний розсуд, обмеження доступу до своїх об'єктів. Хоче – дає адміністратору доступ, не хоче – не дає, ну і так далі. Друзям дає, усім. Тобто це питання власника. От. Оце є дискреційне керування доступом. На відміну від мандатного, яке ще перекладають як нормативне, чи якесь там, коли, власне кажучи, ну там взагалі немає як такого власника, от поняття власник об'єкта. А також немає от такого, ну, окремого користувача, якому якийсь окремий об'єкт. Ну, є спеціальний адміністратор безпеки, який керує цими потоками, але в цілому система приймає рішення щодо доступу на підставі якихось значно більш глобальних характеристик. Належність до певних груп, належність до певного рівня. От. А тут, да, є власник, і він завжди має неявний доступ через привілей. Пам'ятаємо це, в Windows власник має доступ. Далі. Явний доступ, тобто можна дати оцей явний доступ, right DAC, можна дати користувачу, групі і так далі. Будь ласка. Далі. Немає ані того, ані того, але можна отримати доступ власника. Для цього треба стати власником об'єкта. Для цього треба, ну, от, мати можливість отримати доступ у цей right owner. Ну і ми з вами бачили, що, по-перше, це можна в явному вигляді, як оцей пункт каже, тобто явним дати оцей доступ right owner. А потім є ще один варіант – це отримати привілеї власника. Користувач із привілеєм take owner може, знову ж таки, отримати право власності на об'єкт. Ну, для цього Windows достатньо бути адміністратором. Після цього можна користуватись явним доступом власника. Так.
Арбітраж посилань, ну арбітраж чи оце опосередкування посилань, медіейшн, полюбляють вони це слово. Значить, ну я ще раз нагадую, що вся ідея полягає в тому, що для того, щоб отримати доступ, ми маємо, по суті, отримати дескриптор, хендл цього об'єкта. От. І найбільш типовий варіант – це відкриття або створення нового об'єкта. Тобто або ми відкриваємо об'єкт, що існує, або створюємо новий. Дескриптори ще можуть бути успадковані від батьківського процесу, або можуть бути скопійовані з іншого суб'єкта, якщо є відповідний доступ такий. От. Добре, йдемо далі. А далі VPN-клієнт. Я вам ще раз нагадую, що захист даних користувача Windows вони розглядають як от дві таких великих послуги сервіса. Перше – це дискреційне керування доступом, а друге – це VPN-клієнт. Ну, щодо VPN-клієнта, я звертаю вашу увагу. От ми з вами говорили про TLS, і я казав, що взагалі-то от у мене в плані лекцій TLS там, де VPN, але взагалі TLS до VPN не зовсім відноситься. І дійсно, коли вони кажуть VPN-клієнт, зверніть увагу, Windows VPN-клієнт – це клієнт IPsec VPN. В лабораторках у вас... будуть, я думаю, до цієї лаби ще ніхто не дійшов, це було б занадто круто, якщо ви вже на 10-й чи 11-й лабі, я не думаю, що хтось так далеко просунувся. От, но там є якраз засоби VPN, але, правда, ми там вже перейшли, суттєво перейшли з Windows на... Linux. Там є варіанти і для Windows, і для Linux. Робить кожен, як йому зручніше. Просто раніше ми давали віртуалки ці, але вони застарілі, вже випали, а нові якось не було. Певний час не було ліцензії, зараз її, здається, знову немає. Якийсь час була в КПІ ліцензія, ну якось от без цього обійшлися. От. Ну я про що? Там у вас буде ще VPN, який насправді заснований на протоколах канального рівня. Це, ну, наприклад, PPTP. Отут чомусь вони PPTP не дуже і згадують, хоча PPTP взагалі-то протокол ну, дуже і дуже поширений. І насправді-то він розроблений Microsoft, але... І в Linux він використовується, і він дуже поширений. Але, зверніть увагу, VPN-клієнт, який виносять на суд оцих експертів на сертифікацію, це VPN-клієнт, який працює на IPsec. Тобто основні протоколи, які входять до складу IPsec, і це, ну, по суті, захист мережного рівня, да? Тобто це IP security. От. Ну, зверніть увагу, тут згадано, що можна налаштувати, що весь трафік проходить через тунель IPsec, але у нас є трафік, який не можна через нього пустити, тому що ну, він не буде так працювати. Перше – це IKE. Що це таке? Це протокол, який ну, Internet Key Exchange. Да? Тобто це обмін ключами, який використовується саме для встановлення тунелю VPN. Тому він не може проходити через тунель, щоб встановити тунель. Ну, точніше, може, але це буде тунель в тунелі тоді, якщо хтось хоче там кілька таких, значить, оболонок одну в іншу сховати.
Іноді це потрібно, якщо там хакери ховаються від спецслужб і здійснюють керування віддалене. Але ну, в нормальному житті, звичайно, ні. Звичайно, IT йде відкрито. Ну, він підтримує власне шифрування, звичайно ж. Далі. Трафік ARP. ARP. Address Resolution Protocol. Ну, нагадую, цей протокол принципово широкомовний. Да? Тобто, от в курсі мережі ви його вивчали і знаєте, я сподіваюся, пам'ятаєте, він широкомовний. Тобто, він базується на широкомовних розсилках. Відповідно, це не тунель VPN. Ну, і він лише в локальній мережі, насправді. От. Ну і останнє NDP. Ну, по суті, те ж саме локальні адреси мережного рівня та встановлення локальної адреси, ну, лише для IP версії 6. От. От такі три протоколи не йдуть через оцей IPsec тунель. От. Так, да, там ще було згадано, що VPN-клієнт може працювати ну, над різними технологіями, фізичними, зокрема над технологією Wi-Fi теж. Компоненти, що відповідають за маршрутизацію, це мережний стек IP-версії 4, IP-версії 6, це служба модулів ключів, ну і Remote Access Service Device Driver. От. Далі тут вони пропонують для розробників Universal Windows App реалізовувати власний клієнт, якщо вони хочуть, і якщо їм Microsoft дозволяє. Ну, не знаю, можливо, їм це потрібно для чогось. Тут вже таке. Так, наступне у нас буде ідентифікація та автентифікація. Сумно, але я не вклався в половину цієї пари теж. Більше того, якось мало слайдів подивились. Добре, ну тут я вже нічого не можу зробити. У мене залишилось десь там хвилинка півтори. Да, я от зараз виключу, подивлюсь, скільки. Ну. Ага, от тепер він не хоче. У мене, да, буду його пінати після того. А поки що він у мене буде, да, в нього чогось його іноді клініться, і він не бажає припиняти розшарювання екрану. От. Ну, бачите, тут ми трошки поговоримо про способи ідентифікації та автентифікації, які винесли на оцю сертифікацію Windows. От. І далі там вже буде кілька речей невеликих, і я сподіваюся, що там на тому і закінчимо. Ну, все ж таки, після перерви я вас чекаю. Значить, це буде 14:05.